Не дати терористам розповстися іншими регіонами. На травневі свята можливі провокації ще у 6 областях України. Про це заявив Олександр Турчинов під час наради з керівниками обласних державних адміністрацій. Він зазначив, що Донецьку та Луганську області влада не може контролювати, бо регіони захоплені групами, якими керує Кремль. Також, за словами Турчинова, нині українські збройні сили переведені у повну бойову готовність через загрозу нападу Росії. Марина Петрова нині в адміністрації президента. Марино, я вас вітаю. Отже, розкажіть детальніше, про що йшлося на нараді. Вітаю, Настя. Влада паніку не сіяли, спробу диверсії в Україні прогнозує, і особливо під час 4 днів травневих свят. І про це на самому початку наради з керівниками регіонів і керівниками силових відомств наголосив виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Особливо зважили на передодні травневих свят, тому що саме на ці свята ті, хто працює проти країни, намітили активні дії щодо дестабілізації ситуації. І не є таємниця, що на північному, східному і південному кордоні України продовжується концентрація збройних сил Російської Федерації, які готові до вторгнення на нашу територію. Попри те, що загрози диверсії більше на сході, на півдні, Олександр Турчинов закликав буквально усю країну до протидії диверсантам. Він сказав, що підпише наказ про те, щоб в кожному буквально регіоні був створений батальйон територіальної оборони. І кожен губернатор повинен мати детальний план і детально його знати, детальний план оборони свого регіону. Ці батальйони територіальної оборони мають формуватися за принципом Нацгвардії, вступати до них. Олександр Турчинов закликав усіх справжніх таких непоказних патріотів. І також такими ж людьми він волів би підсилити і силові відомства на Донеччині і Луганщині, де міліція показала свою нездатність захищати громадський порядок і захищати людей. Ці люди мають сприяти тому, щоб вертикаль силових відомств в цих регіонах була повністю відновлена, адже без відновлення вертикалі силових органів неможливо буде стабілізувати ситуацію в країні, наголосив Олександр Турчинов. Сьогодні ми будемо спиратися не стільки на тих, кого вчили воювати, хто за це отримує послугу за батьків. Ми будемо спиратися на патріотів, на справжніх громадян України, які сьогодні зі зброєю в руках готові захищати Україну. Ну, а про інші рішення цієї наради ми сподіваємось уже дізнатися по тому, як вона закінчиться. Зараз вже вона проходить у закритому режимі. Настя? Дякую, Марина. Марина Петрова, наш кореспондент із наради виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова із головами державних адміністрацій регіонів.